Вітаю усіх, моє ім'я Ілля Кабачинський, це спеціальний ефір на радіо НВ. 7 лютого Росія здійснила новий масований ракетний обстріл українських міст, і є підозра, що, ймовірно, для обстрілу Київщини, Києва, була використана гіперзвукова ракета «Циркон». Про це прямо зараз поговоримо, що це за зброя така і чого нам від неї чекати. Зі мною на зв'язку Іван Киричевський, експерт Defense Express. Пане Іване, добрий день. Доброго дня. Розкажіть, будь ласка, про цей циркон і давайте, напевно, почнемо пояснення з того, чому ми використовуємо слово «ймовірно», чому немає ще якоїсь 100% впевненості у цьому. Скажімо так, мова про циркон, який, ймовірно, міг бути використаний вчора для удару по Києву, вона виникла через те, що на місці одного із прильотів по столиці були знайдені специфічні уламки ракет, які не схожі ні на що інше, з того, що застосовувалося росіянами, а навіть не схожі на ці північно-корейські КН-23. Так от, ну і на цих от уламках було знайдено маркування 3М-22, яке відповідає відповідному індексу російської гіперзвукової ракети корабельного базування 3М-22 «Циркон». Воно, то, звісно, можна було би припустити, а раптом це такий у них хитромудрий серійний код. Ну, але зазвичай росіяни щодо серійних кодів, вони там видають, ну, точніше наносять на ракети таку складну десятизначну комбінацію з цифр, розшифрувати яку це ще окремий клопіт. Ну, бо вони стараються, скажімо так, затерти сліди злочину і тому подібне, бо там ж по серійним номерам можна виявити, наприклад, коли були отримані які комплектуючі. Плюс, скажімо так, чому ми ще говоримо, що ймовірно, тому що, ну, знаєте, ну, є, як виявляється, як мінімум там юридичний, так, ну, тобто, коли там відповідні уповноважені державні структури можуть оголосити, що там був застосований такий тип ракет. Ну, як ілюстрація, коли офіс генерального прокурора тоді от визнав, що от справді там під час одного із ударів по Харкову в цьому році було використано саме північно-корейську ракету. А тут же, знаєте, парадокс в тому, що якщо хоча б випадку з північно-корейськими ракетами ми знаємо достовірно, як вони хоча б виглядають, то в випадку з «Цирконом» тут такий жирний нюанс в тому, що достовірних фотографій цієї ракети у відкритому доступі немає. Ну, в сенсі, немає так, щоб можна було розглядіти достатньо близько, як у випадку з російським кінжалом. Тому що росіяни ж кінжал всі показували так і сяк в різних комбінаціях, скажімо так, під МІГ-31. Ну, тобто, візуально опізнати можна. По кінжалу навіть характеристики масогабаритні в відкритому доступі були. Ну, тобто, стартова маса, довжина корпусу і тому подібне. А у випадку з «Цирконом» можемо хіба що опиратися на заяви тих російських пропагандистських ресурсів, в рамках яких там, ну, стверджується, що ця ракета начебто може розвивати швидкість на певних етапах польоту до 9000 км/год, начебто може нести бойову частину масу 400 кг, але поправку треба зробити так, щоб в бойовій частині не все, от там вибухівка, там ще ж оболонка, система наведення і тому подібне. Ну і що дальність пуску начебто може складати від, там, скажімо так, навіть три цифри заявляється, до 300 кілометрів, за іншими джерелами до 600 кілометрів, ну і там саме така ж жирна заява російських пропагандистів, що дальність стрільби «Циркона» наче, да, до тисячі, скоріше, і то там з поправкою від РІА Новості, що, мовляв, якщо є наведення із супутника. Ну, тобто, тут навіть, скоріше, питання стоїть уже не в аеродинамічних характеристиках, а в тому, як вона наводиться. Але, ну, скажімо так, про цих нюансах виключати варіант, що це міг бути справді такий «Циркон», не доводиться, хоча б тому, що, ну, було ж навіть від повітряних сил офіційне повідомлення в цьому телеграмі, орієнтовано десь там, здається, ближче до 7 ранку, що летить якась просто швидкісна ракета на Київ. Здавалось би, ну, якби, зазвичай, крім так, якийсь рівень загроз, який може там летіти на столицю, він зазвичай сегментується чітко. Тобто, ну, як мінімум, навіть тоді виходить, що була помічена якась нестандартна ракета, яка летіла нестандартно, летіла на Київ. Ну, тобто, виходить так, що якби при такій хронічній нестачі достовірних даних про, скажімо так, про сам «Циркон», виключати те, що це міг бути застосований новий тип
ракетного, ну, скажімо так, додатковий тип ракетного озброєння росіян, тут теж не можемо. Тут, звісно, не варто ще виключати ще такий варіант, що от від цього моменту, поки ми цю тему обговоримо, до якогось там офіційного підтвердження може пройти мінімум кілька діб, а може й не бути взагалі офіційного підтвердження, але, ну, тоді, значить, скажімо так, можливість застосування російського циркона по Києву залишиться на рівні такої сухої теоретичної проблеми, більше, так би мовити, для спеціалістів. А скажіть, будь ласка, от загалом, якщо ми говоримо про те, що Росія почала використовувати новий тип ракет, це що, голод в інших ракетах, чи просто бажання таки досягнути цілі? Тому що, наскільки я розумію, цей циркон, він подається як ракета, яку не можна збити, а Україна виходить, начебто, її збила. В чому ідея, на вашу думку, використання цього нового типу? Думаю, що там особливої логіки шукати не варто, тому що, ну, тут стоїть питання значно цікавіше, що, скажімо так, що якщо це був справді циркон, там, гласно чи не гласно, якщо це буде підтверджено, то стоятиме питання, що його випустили. Тому що, ну, скажімо так, головна проблема в тому, що якщо виходити навіть з тих от офіційних даних, які робили росіяни, а хто, щоб росіяни і скромнічали, ну це на них не похоже. Так от, виходить, що в них строї військово-морських сил офіційно є тільки три носії під циркон, які там облаштовані. Всі вони, м'яко кажучи, на Чорному морі, здається, усі на Північному флоті. Це два фрегати проєкту 22-350. Це вже навіть з поправкою, скажімо, на те, що вони заявляють. І одна атомна субмарина проєкту 885 «Ясінь». Були заяви, що росіяни начебто хочуть адаптувати береговий комплекс «Бастіон», під який там штатно оснащується ракетою П-800 «Онікс», від той самий «Циркон». Наскільки це успішно в них вийшло, питання відкрите. Ще от є такий так званий «Об'єкт-100», в тимчасово окупованому Криму, підземний ракетний комплекс Чорноморського флоту РФ, там дуже такі знайомі журналістам, які займаються кримською тематикою, ну, росіяни заявляли, що вони начебто і цей об'єкт, ну, об'єкт, ну, в лапках об'єкт 100, начебто планують адаптувати під циркон. Змогли вони це зробити чи ні, це питання відкрите, але тут, грубо кажучи, питання, повторюсь, не в самій ракеті, а в тому, як його могли випустити. Тому, що сам факт появи такого типу ракетного озброєння, навіть ймовірної появи на нашому театрі бойових дій, ну це теж за рамками добра і зла, тому що в теорії вважалось би, що, ну, чого тут росіянам той циркон пускати, тут от воно як вийшло. Угу. А от, знаєте, такий момент, я ще читав ваш пост про те, що циркон, він же ж загалом придумався як протикорабельна ракета, а тепер от його, можливо, використовують, поки, знову ж таки, кажемо, можливо, ймовірно, як зброю для ударів по наземним об'єктам. Ви б могли розповісти, чи це взагалі нормальна практика, що там протикорабельні ракети перебудовують під, наприклад, там наземні цілі, чи навпаки? Або якщо це не стандартна практика, то чому над таке могли піти? Дивіться, у нас в випадку, що там тривожить, ну, мати такий от, ну, так, червоний семантичний сигнал з приводу протикорабельної ракети, можна, ну, був привід скоріше щодо Х-22. Тому що, ну, це ракета, яка створювалася для знищення авіаносних груп, пасмортна точність влучання 10 на 10 кілометрів, виходить, що нас тривожило, тобто нас могло особливо тривожити застосування росіянами таких протикорабельних ракет повітряного базування, ну, тому що це дуже невибіркова зброя. Грубо кажучи, звичайна бомба може падати точніше, чим ця ракета влучати. А так, ну, знаєте, щоб сказати, що це у росіян якась така дикість, що вони там протикорабельну ракету для ударів по наземним цілям адаптовують, ну, не доводиться. Тому що, ну, наприклад, у американців є, скажімо так, є одна із модифікацій ракети протикорабельної «Гарпун», яка може бути по наземним цілям. Там допускається, тільки ж нюанс в тому, що на протикорабельних ракетах зазвичай маса бойової частини невелика. Або ж та сама норвезька Naval Strike Missile, яка там сама дорога у світі з технологій, там теж подібне допускається. І врешті, навіть той самий Tomahawk, він же ж, крім модифікації для ударів по наземним цілям, там він мав і модифікацію для ураження надводних кораблів. Тут просто, якщо ж намагатися перебирати... А, навіть ще ж такий момент, що росіян є Х-35У, оця от ракета, вона запускається... Ну, вона, очевидно, через, скажімо так,
гнучкість по носіям, тому що ця Х-35У може пускатися з літака, ну, Су-34, наприклад, і берегового комплексу. Цими Х-35У по нам росіяни били. Але, ну, є, звісно, там протилежний випадок, коли виходить, у росіян є калібр окремо для ударів по наземним цілям, і калібр протикорабельний під індексом 3М54, виходить, от них, хіба що вони в цьому випадку вирішили розвести два різні функціонали по двом, по суті, різним ракетам. От така історія. Скажіть, будь ласка, от зараз наскільки є складною взагалі ідея от збиття подібної ракети? Чи, в принципі, патріоти вони були для цього придумані? Знаєте, я думаю, що нам в даному випадку щодо циркона варто прийняти просто таку історію, що от, коли нам здається, ну, то, знаєте, ця історія, звісно, буде така світоглядова, можливо, не всі її приймуть, а можливо, якраз і приймуть. Тому що, ну, коли нам здається, що там за підсумками якоїсь чергової ракетної атаки росіян відбулося щось жахливе, і там це і саме, треба було завжди пам'ятати, що могло бути ще гірше. Зараз впадати в щось от таке, що, та, знаєте, у нас ж там Петріот є, він може збивати такі повітряні цілі і тому подібне, ну, якось не доводиться, тому що є відповідні зовнішньополітичні нюанси, наскільки можемо пригадати, бо основний виробник ракет до Петріота, він в США. І окремим групам політиків чомусь от мало простимулювання власної промисловості, чомусь от не працює. Але і з іншої сторони, ну, сам факт, що якби... Ну, така енергогенетна ракета, Вундервафа, яке там, ну, доволі таке точкове у росіян, там, скажімо так, ще, можливо, більш дефіцитний, чим кінжал. А в підсумку росіяни винесли ними лінію електропередач на лівому березі, ну, через що, справді, там, кілька тисяч абонентів мусили кілька годин посидіти без електрики, ну, знаєте, ну, таке собі. Тому в даному випадку я би не волів би надавати цій історії з цирконом якось такого емоційного забарвлення, тому що тут виходить такий же специфічний нюанс з тим, як росіяни проводять ракетні атаки. Зазвичай в нас чомусь прийнято рахувати, бачите, ж вони півмільярда доларів висадили, краще б щось корисне зробили. А тут виходить інше, що таким чином, скажімо так, кожна, по суті, там, ракетна атака росіян, вона в чомусь, можна сказати, рухає ракетні технології вперед, формати застосування крилатих чи інших типів ракет, і відповідно якось так може вийти, що росіяни своїми ракетами опиняться, як Велика Британія з дредноутами. Складна, звісно, історична паралель, я якось поясню. Дредноут – це був такий тип лінійних кораблів, який, по суті, перевернув війну на морі як таку. Тільки виходить, що британці зробили цей технологічний феномен, американці його скопіювали, поширили, і виходить, що підсумку до кінця Другої світової війни правила морями не Британія, а от Сполучені Штати Америки, тому от виходить якось так з цим цирконом російським. А от скажіть, будь ласка, ще такий момент. От просто ми зараз говоримо про використання циркона, використання ракет з Північної Кореї, тобто Росія шукає будь-які варіанти. І знову ж таки повернемося до того горе Ірану. Раніше, на початку зими, говорили, що начебто Wall Street Journal, здається, навіть писав, що Іран вже близький до того, аби продати ось ці балістичні ракети Росії. І потім, якось я трохи про це читав, у Ірана там цих балістичних ракет, ну, ледь не десяток, і прямо на дуже різні ренджі, мається на увазі, по дальності стрільби, там ледь не до 2000 кілометрів. Можливо, є якийсь апдейт по цьому питанню, і, можливо, зможете коротко відповісти, як Іран так розвинув свою балістичну програму? Ну, поки що ніяких апдейтів нема, тим більше пригадую з того, що йшла от мова і там нещодавно, що росіяни взагалі хочуть купити, що ймовірно, точніше, можуть купити в Ірану ракети Абабір, котрі там на 86 кілометрів, вважайте, ну, такий більш технологічний замінник під ті С-300, якими вони там можуть бути по фронтовій зоні або по цивільній інфраструктурі в Харкові. А щодо от... Як так вийшло, що в Ірану є балістичні ракети, в нас нема? Ну, знаєте, якось от Іран не розповідав про те, що вони там якась велика, горда цивілізація, нащадки там зороастрійців і проче, і проче, і проче, що вони там можуть собі записати в актив. Вони просто взяли. І оці от ракети типу «Скад», які вони купували під час Ірано-Іракської війни в 1980-88 роках, чи то в Радянського Союзу, чи то навіть той самий Північної Кореї, вони її взяли потім і скопіювали. От просто зробили для початку так, як от воно є.
А потім уже, знаєте, почали там комбінувати. Ну, наприклад, на ракету цю «Скад», вона ж «Ельбрус», поставити головку наведення від радянського зенітно-ракетного комплексу С-75. Потім почали вже, знаєте, ще з 80-х планомірно працювати, а не так, як у нас. Типу, у нас є 5 аналогів «Шахеда», тільки масовості, як по «Шахеду», досі нема. Ну, зато у нас, типу, от все на те, що аналогово нітне. Грубо кажучи, нам багато, от в випадку з Іраном, його успіхами по ракетній програмі було дуже непогано у чомусь навчитися. Якщо ми не можемо зробити складну технологічну ракету, і тут зараз я чухаю нам всім фантомний біль з приводу комплексу «Грім», то давайте зробимо просту ракету, яка буде не набагато складніша, аніж ракети, мовно, як там «Хамас», зараз пускаючи єменські хусити, але зато та ракета буде. Тим більше, що, ну, не можна сказати, що це прям якийсь буде суттєвий регрес, чисто тому, що, ну, наприклад, Радянський Союз у свій час не соромився мати майже некеровану балістичну ракету «Луна» на дальні 70 кілометрів. Це була дуже потужна зброя, правда, майже всі такі ракети Радянський Союз відстріляв в Афганістані, тому вони нам майже не потрапили. Але, ну, отакого формату ракети, типу радянська «Луна», нам би на фронті зараз би знадобилось. А щоб вони появилися на фронті, ну, можливо, було б непогано в чомусь, ну, гарному сенсі повчитися в тих самих іранців, навіть якщо ми зараз говоримо про наших противників. А от я впевнений, що ви знаєте історію Ірану про асиметричну війну, коли вони там розуміли, що, умовно, авіаносець вони не побудують, щоб воювати зі Сполученими Штатами, і пішли от в цю історію з безпілотниками, там, балістичними ракетами, якимось малим москітним флотом. Як ви думаєте, чи варто Україні перейняти якусь подібну стратегію? І якщо так, то які от такі малі проекти, скажімо, знову ж таки, малі – це там якась ракета порівняно з авіаносцем, ми б могли використати для противаги Росії? Ну, по суті, щось такого вже Залужний, в принципі, заявив у публікації зі СНН, тому що, ну, да, це там, де було про, скажімо так, безпілотизацію, новий дизайн війни. Тому що із роботки Іран же ж якісь ситуації опинився, що класичні, в принципі, конвенційні озброєння робити як такі можливості обмежені. Ну, бо, справді, в 90-х роках там зробили відносно, там, 400, здається, нових Т-72, а так, ну, в них основа танкового парку – це або те, що встигли купити до Ісламської революції, ну, тобто до початку 80-х, ну, або взагалі десь викуплені Північної Кореї, там, китайські копії Т-55 і Т-62, ну, тобто там поганенько. Щодо артилерії, там в них теж парадокс виходить в тому, що якби, ну, не можна сказати, що вони в цьому плані сильно потужні, але тим не менше за якісь от, там, золото, видно, снаряди ті росіянам продають. Але ж, ну, тут нам скоріше виходить питання в тому, що ніяк навіть, ну, концептуально наздогнати Іран по безпілотникам, ну, тому що, ну, гаразд, у нас, можливо, немає прямо такого, як «Шахеда», але, ну, якісь успіхи, об'єктивно кажучи, по безпілотній індустрії ми теж робимо. Але, ну, по ракетам це якось, от, і, до речі, по засобам протиповітряної оборони також. Ну, тому що, от, є така штука, яка, в принципі, очевидно, так зараз доставляє всім проблеми в районі Єменського, ну, цього Червоного моря, це от зенітна ракета, наприклад, під індексом 358. Ну, це американці її такий індекс присвоїли. Насправді, дуже примітивна така штука, ну, тобто, яка розрахована, пускається, умовно кажучи, в ту сторону, тобто, навіть без наведення там по радіолокатору. Іранці там її розраховують, що це така повільна ракета до 600 кілометрів на годину, щоб збивати безпілотники або вертольоти. Але це доволі проста ракета, яку, грубо кажучи, ну, от, можна, єменські хусіти збирають по комплектуючим, ну, лечі, знаєте, на форматі, а ми тут в шахті знайшли. Ну, бо якось так це відбувається, доставка. І тут заодно виникає питання, ну, якщо Іран посіляв зробити таку примітивну, але, ну, знаєте, наявну ракету, якою можна, ну, яка призначена хоча б, щоб збивати безпілотники або ворожі вертольоти, от що нам заважає? Якщо ми, скажімо так, ну, не змогли, скажімо так, от налагодити поки що самостійно якісь там виробництво зенітно-ракетних комплексів, тому що по франкінцам, не конче упомінати, ну, все-таки це не наші технології. Ми просто, знаєте, це в тому, що ми орали, я і трактор. Ну, в ролі трактора Сполучені Штати Америки. Тому така от історія.
Скажіть, будь ласка, от зараз ще такий момент, що Сполучені Штати Америки затримують це голосування за українську допомогу, і я читав, що одним з планів Б є такий собі викуп, обмін технікою з Японією і з Південною Кореєю, які напряму нам зброю не можуть продавати. Ви б могли, може, ви коротко відповісти, чому вони не можуть продати, і як чи є у цих країн та зброя, яка може бути нам потрібна? Ну, я думаю, тут стоїть скоріше питання політичного характеру, тому що, ну, давайте так, от в випадку з Японією, то, що там могло б нам підійти, це артилерія. В них там є М-270, знайомі нам FH-70 гаубиці, тому подібне, але, ну, даруйте, в них Росія теж нікуди не катапультувалась, не кажучи вже про Китай і Північну Корею. Більш того, у Південної Кореї, Північна Корея під носом нікуди не катапультувалась. І виходить, що, скажімо так, що Північна Корея, що Південна Корея, вони роблять ставку на масові достатньо технологічні армії, яких там дуже високий бронетанковий парк. Ну, тому що у Північної Кореї там десь 3000 танків, наскільки на скидку пригадую, нараховуються. Але у Південної Кореї там ого, до 2000 мінімум, це рахуючи там К-1, ліцензійна версія Абрамса, ну і К-2, котра це Чорна Пантера. Тому, знаєте, це, скажімо так, американцям в даному випадку було б простіше вже хоча б вже просто відкрити ленд-ліз, не вигадуючи чогось там от це от. Ну, тому що, якщо їм для Хорватії нема проблеми продати 60 Бредлі за 80 мільйонів доларів, то нам би не було проблеми хоча б їх купити. Або якщо там Греція обіцяють різні такі щедрі ніштяки, що там от, пару сотень Бредлі безплатно, пару транспортних літаків безплатно, фрегати збудувати. Ну, взамін нам віддати зброї на 200 мільйонів доларів, я так підозрюю, що там не про ЗРК мова. Ну, даруйте, ну, якісь... Воно, то, звісно, можна тільки говорити так якось суб'єктивно і спостерігаючи зі сторони, але оці подібні формати допомоги замість того, щоб просто відкрити, або там, як завгодно назвати, ленд-ліз, продаж за там foreign military sales, там можна якусь пільгову ціну. Виходить, що дорогі американські партнери прописують варіанти, які фольклором описуються так: давайте приміняти торгувати, а то здачу ним, а то здачу давати нема чим. Дійсно, маємо і якусь таку подібну історію також. Пане Іване, дякуємо дуже, що знайшли час поспілкуватися та відповісти на мої питання. Нагадаю нашим слухачам на зв'язку Іван Киричевський, експерт Defense Express. Ми з ним говорили про 7 лютого масовий ракетний удар по Україні. І серед іншого, можливо, ймовірно, була використана і прозвукова ракета «Циркон» для удару по Києву. На даний момент, коли ми проводимо цей ефір, немає відповіді від офіційних органів влади, чи була використана саме ця ракета, тому що на дослідження ось цих уламків може піти певний час. Нагадаю, навіть історія от з тим, коли були використані балістичні ракети Північної Кореї, також кілька днів пішло на те, аби дослідити ці уламки від ракети, співставити їх і вже прийти до певних висновків. Така сама історія і тут. Доведеться, я думаю, можливо, кілька днів з цим цирконом таки почекати. За російськими твердженнями, це насправді дуже така потужна ракета, яка може розвивати швидкість ледь не 9 тисяч кілометрів на годину. Дальність цієї ракети за різними оцінками від 400 до тисячі кілометрів. Немає якоїсь точної інформації, немає точних технічних характеристик, оскільки Росія цю інформацію максимально приховувала. Бойова частина, маса приблизно 300 кілограм. І схоже на те, що Україна цю ракету таки збила. У нас є патріоти, які змогли це зробити. Будемо слідкувати за цією інформацією надалі. Можливо, найближчим часом офіційні органи влади вийдуть з поясненням, був це циркон чи ні. Ну і наша служба Бо новин, звісно ж, це одразу повідомить. Якраз от зараз вони підготували свіжий випуск новин, а після цього трохи поговоримо про те, що ж там відбувається з допомогою Америки для України. Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.